П'ятниця вечір. Час новин від РНБО. Менше години тому Рада національної безпеки та оборони завершила засідання. Відбувалося воно у закритому режимі, після чого секретар Радбезу Олексій Данилов вийшов до журналістів. Серед іншого розповів і про санкції. І проти компанії, проти громадян у санкційному списку, серед інших, Віктор Янукович та Микола Азаров. І зараз на Банковій перебуває мій колега Олександр Васильченко, і він з нами на прямому зв'язку. Саша, вітаю, чекаємо від тебе докладу інформації про те, що сьогодні вирішила РНБО. Тобі слово. Вітаю, Катю. І, власне, ми вже звикли, що кожної п'ятниці ввечері традиційно засідання РНБО і всі журналісти, власне, як і все суспільство, чекають на нові санкції. І сьогодні без них не обійшлося. Список персональних обмежень поповнився новими персоналями. У ньому потрапили посадовці і представники силових структур, які, на думку членів РНБО, зрадили Україні. У цьому, власне, списку президент-утікач Віктор Янукович, колишній прем'єр-міністр Микола Азаров, міністр освіти Дмитро Табачник, а також співробітник прокуратури Наталія Поклонська, біглий олігарх Сергій Курченко і колишній генпрокурор Віктор Пшонка. Всього в цьому списку 27 людей. На них наклали максимально можливі санкції, і, власне, також говорили сьогодні і про держзраду Віктора Януковича. У нас на сьогоднішній день є діючі укази і розпорядження Віктора Федоровича Януковича, в минулому президента України, який засуджений по 111 статті «Державна зрада». Вирок цей вступив вже в законну силу. От. Було дано доручення всім органам державної влади проаналізувати всі нормативно-правові акти, які на сьогоднішній день є чинними, на предмет небезпеки національної безпеки України. І ще одне питання – це націоналізація підприємства «Мотор Січ». І Олександр Данилов зазначив, зараз РНБО працює над тим, як повернути завод в законний спосіб в державну власність. Сьогодні відбуваються певні процеси в юридичній площині. Я думаю, що найближчим часом ми вас проінформуємо, в який спосіб все це відбувається. Справа розглядається на сьогоднішній час в Шевченківському суді. Як тільки буде відповідне рішення, ми вас відразу проінформуємо. Повертатимуть у власність і земельні надра, якщо, власне, вони належать українським, якщо вони не належать українським громадянам, а ще якщо вони віддані в оренду з порушенням ліцензії. В цьому питанні теж не обійшлось без санкцій. У список потрапили 19 компаній, більшість з яких, за даними журналістів, належать мільйонеру Павлу Фуксу. Таку маємо на зараз інформацію. Катю. Дякую тобі, Саша. Це був мій колега Олександр Васильченко із Офісу президента, де відбулося засідання Ради національної безпеки та оборони.